Привіт! Мене звати Марія Крушинська. Я обожнюю відкривати прості і смачні рецепти. Приєднуйтесь до мене, і я поділюся з вами, як готувати легко, просто і з задоволенням. Всім привіт! Якщо ви задумали вечірку, то саме час купити ці два ананаси. На початку ми з вами приготуємо м'ясо в ананасі під назвою тет-а-тет. Що нам необхідно? Необхідно розігріти духовку. Розігріваємо до 180 градусів. Продовжуємо. Так, вмикаємо плиту. Чекаємо, коли вона розігріється, додаємо олію. Я купила на ринку ось таке м'ясо. Це свиняча вирізка. Порізала на невеличкі шматочки, таке як крупний грецький салат. Тепер його треба все гарно підсмажити до золотистої скоринки, щоб м'ясо в нас залишалось соковитим після того, як ми його виймемо вже з духовки. Цей листочок так і проситься. Так. Додаємо олію. В мене є час, я буду терти сир і часник. Беремо звичайний сир, в мене 100 грамів, і натираємо його на будь-яку терку. Ананас – універсальна рослина для кулінарії. Як інгредієнт він однаково підходить до солодких і до солоних страв. Ще зовсім нещодавно ананас був не їжею, а головною прикрасою званого вечора та предметом жіночого вбрання. Тож зробіть і ви ананас головною окрасою столу, додавши пікантну екзотику у ваше меню. Нам необхідно обсмажити нашу свинину. Додаємо сіль і перець. Ще трішки олії. І залишимо його тут. Тепер нам необхідно натерти 3 зубочки чеснику. 2 я вже натерла. Взагалі, дівчата приписують ананасу таку властивість, що може спалювати жири. Але це міф. На жаль, це міф. Ананас допомагає нам перетравити білки. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви об'їлись, ананас вам з цим допоможе. Раніше ананас, його навіть не їли. Це була така екзотика, і її просто могли поставити на стіл, як прикрасу і символ достатку. І не їли. Я, наприклад, взагалі ананаси інколи дарую замість квітів. Наприклад, я на зустрічі випускників йшли до класного керівника. І ми купили там подарунок, нас небагато просто було подарунок, якісь солодощі. Купили ананас, великий, красивий ананас. І це виглядало цікаво. Так. Ми перемішали наш часник разом із сиром. Треба вже перегорнути нашу свинину. Зробимо трохи більше вогонь. Так. Поки що ми з вами поріжемо нашу зелень. Беремо такий невеличкий пучок петрушки і не зовсім дрібно її нарізаємо. Перемішаємо знову наше м'ясо. І нехай воно відпочине. Ми продовжуємо різати нашу зелень. Так.
До речі, як правильно вибирати ананас? Чи знаєте ви? Мені колись на ринку один чоловік розказав, що треба його покрутити за хвостик. Встиглий ананас, його хвостик має прокручуватись добре і в одну, і в іншу сторону, навіть якщо він маленький. Ще, до речі, якщо ви купили ананас, а вечірка у вас чи свято якесь десь за 2 дні, при кімнатній температурі потримайте, у себе в квартирі. Він тоді ще дозріє у вас, буде більш м'яким. Ще один із способів обирати собі ананас – це обирати його за вагою, бо ананас чим стигліше стає, тим важче він стає. Ну, ось такий ефект у нього. Майже проти законів фізики. Так. Зелені порізали. Майже всі інгредієнти в нас готові. Сир з чесником, ананас, в якому я заздалегідь вибрала серединку, зелень. І тепер, звичайно, сам ананас. Його треба нарізати кубиками, невеликими. Я думаю, на 2 половинки нам вже вистачить ананасу. Подивимось, як наше м'ясо. Дамо йому ще трішки часу, щоб воно ще підрум'янилось. Отже, м'ясо в нас вже готове. Я вмикаю плиту. Беремо наші ананаси. Ложку. І викладаємо перший шар. Це в нас м'ясо. М'ясо в нас ще лишилось, ми його можемо або приготувати окремо, або взяти ще один ананас і зробити ще 2 порції. Так, тепер наступний шар, в нас безпосередньо самі ананаси. Та, можна і руками це зробити. Так зручніше. Заховали м'ясо. М'ясо заховали в ананасі з усіх сторін. Тепер сир. Посипаємо все це сиром з чесником.
Наступний наш крок – це викладаємо зелень. Все змащуємо майонезом. Взагалі краще робити, якщо у вас майонез пакетований, прямо з пакетику відрізати маленький край. Такими ниточками обережненько це все розкласти. Як на добре знайомий нам салат, шубу. Бо як бачите, до ложки дуже гарно прилипає наша зелень. Насправді можна було вже раніше відправити наш ананас у духовку, але мені просто подобається процес. Так. Беремо противінь, на який ми виклали наш пергамент. І тепер ми ставимо наш ананас до духовки на 15, максимум 20 хвилин. У нас є 15-20 хвилин, ми встигнемо приготувати і імбірні цукерки, і напій піна колада. А ми починаємо робити наші імбірні цукерки. Для цього ми беремо фініки. Я їх залила напередодні за одну годину просто гарячою водою, якщо у вас є така можливість. Це буде краще, щоб вони у нас розмокли, як ви бачите. Тепер беремо блендер. Грам пісочного печива. Трішки його поламаємо, щоб було нам легше. Ну, не нам, а блендеру. Я трішки відсипаю пісочного печива для присипки цукерок. Для присипки я використовую пісочне печиво і ще кокосову стружку. Інше залишаємо тут. Я думаю, це вже зайве. Беремо наші фініки. Так. І видаляємо кістки. Це можна робити руками, тому що вони вже досить м'які. Нам необхідно 200 грамів печива і 100 грамів фініків з кісткою. І приблизно 20 грамів імбиря. Є. Додаємо фініки до печива. І знову все треба перемолоти.
Ого. Якщо у вас маса вийшла більш суха, то ви можете спокійно додати просто мед. Я не додаю, тому що і так цукерки вже вийдуть, я дивлюсь. Тепер необхідно додати останній інгредієнт – це імбір. Корінь імбіря. Ось в мене такий шматочок 7 сантиметрів. За 5 хвилин буде готовий ананас, тобто м'ясо в ананасі під назвою тет-а-тет. Чи ж подивимось, хто перший, чи цукерки, чи м'ясо? Вже тісто у нас майже готове. Перекладаємо його у зручний посуд. Це нам вже не потрібно. Перед тим, як я буду формувати ці кульки, я збризну руки просто водою. Одразу дістанемо такі формочки. Це зручно та симпатично. Дуже просто. Ви можете підключити ваших дітей до цього процесу. Я думаю, їм буде це дуже цікаво. Взагалі, ви можете самі зробити такі цукерки, наприклад, на Новий рік, і пригостити всіх ваших родичів. Якщо ви подумаєте, як би оригінально їх оформити, в якісь коробочки зав'язати стрічками красивими, то їм це буде набагато приємніше, ніж ви подаруєте їм в магазині цукерки. А взагалі, якщо це справді буде у вас Новий рік, ви можете зробити з цих цукерок сніговичка маленького. Як оздоблення до вашого святкового столу. Випічка з додаванням імбіру стала неодмінним атрибутом різдвяних свят. І якщо декілька віків тому імбір, так само як і більшість інших спецій, був доступний тільки багатим людям, то сьогодні імбірне печиво або імбірні пряники є традиційним видом різдвяної випічки для багатьох європейських держав. Пропоную вам робити такі пряники не лише на Різдво, а й просто для покращення настрою. Адже їм можна надати веселої та химерної форми. І свято вам забезпечено за будь-якої погоди. Дивіться, яка краса. Пахне солодощами і чесником. Дуже приємно. Так, а поки що я тут все приберу, і нам необхідно підготувати всього-навсього ще один інгредієнт нашого столу святкового. Це коктейль піна колада. У мене в руках ложка, я ледь себе стримую, щоб не зробити отак.
Зараз ми з вами приготуємо родзинку сьогоднішньої вечірки. Це ананас. Просто такий аромат, він мене приваблює дуже сильно. Треба ананас відрізати верхівку і обережно-обережно всю серединку вийняти. І вичавити з неї сік. І отже, беремо 100 грамів ананасового соку. Виливаємо. Тепер додаємо 50 мілілітрів рому. Фух. 20 мілілітрів цукрового сиропу. 2 чайні ложки вершків. Якщо у вас є кокосовий сироп, ви берете його десь приблизно 1 чайну ложку. В мене його немає, на жаль, але в мене є кокосова стружка. Кокосова стружка, вона теж ароматна. Так, тепер додаємо її сюди. В мене шейкеру немає, але це не проблема. Хазяйка завжди знайде вихід з будь-якої ситуації. Я беру звичайний вінчик і вимішую все добре. Все, напій вже готовий. Точно-точно, як в аптеці. Взагалі, цей карибський напій, ви можете з ним імпровізувати. Ви можете додавати персикового соку. Ви можете додавати звичайного ананасового, який продається в супермаркетах. А також можна змішувати різні сорти рому. Світлий, чорний, а можна взагалі без рому. Якщо, наприклад, ви хочете пригостити дітей або людей, які за кермом, або просто не люблять алкоголь. Тепер соломинку. О, є! Що ж, сьогодні з вами ми приготували м'ясо, запечене в ананасі під назвою тет-а-тет, пінаколаду і вишукані імбірні цукерочки. Пам'ятайте, що ананас – це символ достатку, а в нас ще й символ веселищів. Вдалої вам вечірки! М'ясо в ананасі тет-а-тет. На 2 порції вам знадобиться 400 грамів свинини, 1 ананас, 2 зубчики чеснику, 100 грамів твердого сиру, петрушка за смаком, майонез, сіль, перець і рослинна олія для смаження, 4 столові ложки. Імбірні цукерки. Для цукерок візьміть 200 грамів пісочного печива, 20 грамів свіжого імбіру, 100 грамів фініків і 2 столові ложки води. Пінья-колада. Для приготування коктейлю візьміть 1 ананас, 2 чайні ложки кокосових вершків, 20 мл цукрового сиропу, 50 мл рому і 1 коктейльна вишня для прикрасів.